наша Вікторія Васильівна у перший же день почала її звільнення. У той час я не залишилася байдужою. Метод кабінет дуже багатьох було звільнено. Я вже мовчу за директорський корпус, я мовчу за вчителів, скільки їх є на рахунку в Виноградівському ОТГ на даний час звільнених. У той час я не залишилася байдужою, тобто встала на захист саме тих людей, які просто так їх, напевне, звільняли, як зараз мене. Зараз, перебуваючи на їх місці, знаєте, наскільки я задоволена, що в той час я їх не залишила наодинці із своїми проблемами. Коли я все переношу, коли знаю, як важко втратити улюблену роботу, яку тебе просто взяли, забрали з перед носа, я б, напевне, себе не поважала, якби в той час не опинилася на тій же передовій. Марія Юріївна, я перебив вас, будьте добрі. Ви скажіть краще, як ви на посаду попали, то буде... Давайте я вже виступлю, мене не перебивають. Будь ласка, мене не перебивають. Я не... Шановний, я не перебивав, я казав. Я не перебивав. Я дуже щиро вдячна усім за цю підтримку, вдячна за ті слова, тому що досить часто між учителями виникають питання, що професія вчителя, вона невдячна. Звісно, це за керівника точно повім, що вона невдячна, але сьогодні, бачачи відгуки наших учнів, читаючи їхні подяки, телефон не замовкає і все інше, можу точно сказати, що моя праця, моя старанність і все, що я робила, воно є вдячним. І я впевнена, що все-таки і правда живе на землі. Ця правда тут, саме серед нас. І те, що зараз обливають брудом, я вам скажу більше. Коли я закінчила свою діяльність на посаді директора, я сьогодні, бачите, така дуже недобра. Одне в мене ще питання виникає. Чому зібрали батьківські збори? Як? Це суд? Чи це батьківські збори, де порядок денний? Перше питання про організацію нового навчального року в умовах воєнного стану і про дотримання санітарних норм. Є воєнний стан чи є санітарні норми? Ні, я зараз на передовій. Я зараз у бою. Але чи всі на тій передовій і чи всі на своєму місці?